Європа відновлює щеплення AstraZeneca. Більшість країн, які тимчасово зупинили вакцинацію цією сироваткою, знову до неї повернулися. Бо Європейська медична агенція не знайшла доказів, що AstraZeneca провокує тромбози, а отже є безпечною. Більше подробиць Олена Абрамович. Оголошувати про повернення до AstraZeneca європейські урядовці стали відразу після прес-конференції Європейської медичної агенції. Французький прем'єр пообіцяв не лише з п'ятниці відновити вакцинацію, а й собі зробити щеплення. Вранці Міністерство охорони здоров'я Франції оновить рекомендації щодо вакцини AstraZeneca, щоб ми могли негайно уже по обіді відновити вакцинацію. І я особисто теж отримую щеплення, щоб продемонструвати, що ми можемо повністю їй довіряти. Оголосили про повернення до AstraZeneca також Німеччина, Іспанія, Італія, Нідерланди, Португалія, Литва, Латвія, Словенія та Болгарія. Щоправда, дехто збирається зробити це лише наступного тижня. Перший висновок, який я хотіла озвучити, і це зробила Європейська агенція також, це те, що вакцина від AstraZeneca є безпечною та ефективною. Тому я повідомляю, що ми відновлюємо щеплення цим препаратом наступного тижня у середу. До слова, Європейська медична агенція, ставши на захист AstraZeneca, усе-таки не виключила ймовірний зв'язок вакцини з тромбозами. Користь від вакцинації переважає над шкодою, наголосили там. Проте варто бути обережними і в разі виникнення симптомів негайно звертатися до лікаря. Те ж саме повторили і в Німеччині. Рішення Європейської медичної агенції підтверджує безпечність та якість вакцини AstraZeneca. Це хороші новини, але їх рішення також підтверджує висновки інституту імені Паула Ерліха щодо рідкісних, але серйозних інцидентів. У Швеції тим часом вирішили зробити паузу і, як сказав тамтешній очільник МОЗу, у тиші та спокої подумати, що робити. Бо там якраз у четвер оголосили про смерть раніше здорової жінки, яка за тиждень до цього отримала щеплення. Причини смерті поки що встановлюють. Агентству охорони здоров'я потрібні кілька днів, щоб проаналізувати ситуацію і вирішити, як саме використовувати AstraZeneca в Швеції. Ми сподіваємося, що зможемо повідомити про можливі зміни щодо пріоритетності і наступного тижня озвучимо позицію щодо використання вакцини AstraZeneca. Тим часом низка країн, в тому числі і Бельгія, взагалі не зупиняли вакцинацію AstraZeneca. Тут вирішили, що уникнути третьої хвилі коронавірусу і, відповідно, низки смертей важливіше. А у ВООЗ наголосили, венозна тромбоемболія – третя за поширеністю серцево-судинне захворювання в світі. І люди страждають від нього, незалежно від того, вакциновані вони чи ні. Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер».